Ну, за цей період, з моменту утворення головного управління Держпродспоживслужби по якості хліба у нас практично звернень не було. На сьогоднішній день є закон України, який регулює діяльність контролюючих органів. Називається про основні засади державного контролю та нагляду в сфері господарської діяльності. Тобто ми маємо право перевіряти тільки це в суб'єкті господарювання тільки по затвердженому плану або по зверненню фізичної особи громадянина щодо порушення її, яка ти, прав споживача, де в якій заяві вона має чітко вказати виробника чи суб'єкта господарської діяльності, які б її порушили її права як споживача. І тоді вже ми з дозволу центрального органу виконавчої влади маємо право проводити позапланову перевірку. Якщо йде позапланова перевірка, то ми не повідомляємо його, але має бути, повторюся, заява фізичної особи, споживача, права якої порушені. Останній час, от, по моменту діяльності по хлібобулочним виробам, перевірок в нас не було. Тому що вони відносяться до незначного ступеня ризику і в плани вони не включалися. Там є періодичність визначень проведення позапланових та планових перевірок. Ну, будемо, значить, зараз формувати план на 2018 рік. Ну, надіюся, що з 4 квітня 2018 року вступить в дію закон України про особливості здійснення державного контролю нагляду у сфері безпечності харчових продуктів, здоров'я та благополуччя тварин. І, значить, відповідно вже до норм того закону ми маємо право проводити перевірки без попередження в будь-який робочий час суб'єкта господарювання. Коли вступить? Він підписаний вже президентом, він вже опублікований, але набуває чинності згідно прикінцевих положень. Ну, це покращить нашу роботу в тому плані, що я повторююся, що в питаннях дотримання суб'єктами господарювання законодавства у сфері безпеки харчування я планові перевірки і тим більше попереджати за 10 днів, це виходить так, значить, що суб'єкт господарювання, це він, безпека і якість його продукції, це його відповідальність, це на його совісті. Це якщо суб'єкт господарювання добросовісний, він тоді, його продукція є безпечна, якісна. Тому що якщо ми повідомляємо суб'єкт господарювання за 10 днів, він приведе це все в відповідність до тих вимог і норм, що відноситься до харчових продуктів. Такі Ну, моменти. небезпека, ну, небезпека по хлібобулочним виробам, ну, що там може бути небезпека, це тільки картопляна палочка, що може становити небезпеку для здоров'я людини. Ну, але хліб, який уражений картопляною паличкою, то зразу видно на зріз, він має дуже неприємний запах, сам м'якуш хліба, він такий гливкий, тягучий, і дуже неприємний запах, так що людина може сама зразу визначити, що хліб цей недобрий, неякісний. Ну, це є хвороба борошна, хвороба хліба, є, ну, такі випадки зустрічаються. А по якості хліба, ну, зараз є, ну, регламентується законом України про основні принципи безпечності та якості харчових продуктів. Значить, виробник може використовувати як державний стандарт при випіці хліба, так може використовувати і свої технічні умови. От державний стандарт, розкажіть нам, що це? Ну, державний стандарт, він регламентує, яка ти, виробництво певних сортів хліба. Ну, там чітко розписано, скільки має бути борошна, процес випікання, які добавки, скільки вводиться інше. Але на сьогоднішній день законом, значить, виробник має право сам розробити технічні умови, які не підлягають державній реєстрації на сьогоднішній день. Тобто він по своїм технічним умовам, він розробляє рецептуру хліба, він розробляє технологічну картку випічки хліба, виробництва хліба, значить, відповідно, той хліб, якщо має відповідати його технічним умовам, що він сам виписав.